Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами знову будемо в'язати дещо дуже прикольне. Я впевнена, що вам сподобається. В'язати я буду із пряжі Alize Velluto. Як я вже багато разів казала, це одна з моїх найулюбленіших плюшевих пряж, тому що вона не осипається, вона чудово підходить для новачків, щоб почати своє знайомство саме з концепцією в'язання з плюшевої пряжі, тому що вона не осипається і абсолютно комфортно в роботі. Також для в'язання нам знадобиться трикотажна голочка, гачок від 4,5 до 5,5 мм, в залежності від того, як щільно ви в'яжете. Якщо ви в'яжете із бокса, то у боксику буде 4-4,5 мм. Також нам знадобляться оченята. Це у мене, здається, 16 мм, але вони в мене не підписані, тому я не можу вам сказати точно. Єдине, що можу сказати, що вони достатньо великі. Далі нам знадобиться наповнювач. У мене це Holofiber. В принципі, ви можете обирати, якщо в'яжете не з бокса, такий, який вам подобається. Це може бути будь-який. І також маркер, він нам буде треба буквально на один ряд, але якщо ви в'яжете вперше, то, звісно, краще його мати. З чого ми будемо починати? Почнемо ми з того, що зробимо Magic Loop, наше магічне кільце, про яке я вже багато разів розказувала, і зробимо нашу основу початкову в'язання кола. Власне, з цього починається 99% майстер-класів в'язання іграшок, принаймні моїх, якщо вони мають циліндричну або округлу форму. Що ми будемо зараз робити? Зараз ми пров'яжемо 8 стовпчиків без накиду в це кільце. Ось я намотала довкола пальців ниточку, зажала її тут безіменним пальцем. Проколюю, якби це наше кільце, підхватую ось моя робоча ниточка, яка йде до моточка. Витаскую ниточку, знову підхоплюю робочу і роблю ось таку петельку, вона у нас називається стовпчик без накиду. Це був наш перший. Розпутую кільце і мені треба пров'язати ще 7 стовпчиків. В'яжу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 стовпчиків. Тепер я затягую кільце за оцей хвостик, який у нас залишився. І зараз буду з'єднувати це кільце в одне полотно. Мені треба знайти наступну петлю. Ось вона у мене. Я підхоплюю робочу ниточку і протягую її через всі петлі. Таким чином ми з'єднали в'язання. На цьому етапі ми вішаємо маркер, і він нам буде вказувати на початок ряду. Ось ми з'єднали ряд, що ми робимо далі? Далі повністю ряд по колу ми будемо робити прибавки. Прибавка – це коли ми в одне місце в'яжемо 2 петлі. Ось я шукаю моя наступна петля, роблю перший стовпчик без накиду. І в те саме місце, куди я вводила гачок, я вводжу його ще раз. І ще раз роблю стовпчик без накиду. Це називається прибавка. Тобто ми в одну петлю пров'язуємо 2. Наступна, ось вона, також роблю прибавку. Наступну петлю шукаю, ось вона, також роблю прибавку. І ще одна петля, прибавка. Наступна петля, знову прибавка. І остання петля у нас перед маркером, ми її не будемо пропускати, ми її теж пров'яжемо як прибавку. Ось у нас виходить ось таке коло, повертаємо маркер наш назад. І тепер ми пров'яжемо ще один ряд, але тепер у нас будуть прибавки через одну петлю. Тобто, ось я починаю ряд. Ось моя петля, ось вона. Я в'яжу звичайний стовпчик без накиду. Наступна петля, я в'яжу прибавку. Далі одинарна петля, наступна
прибавка. Знову одинарна, в наступну петлю прибавка. Таким чином ми в'яжемо до кінця ряду. Знову у нас одинарна петля, наступна прибавка. Одинарна петля, прибавка. Одинарна петля, прибавка. Так, ось ми дов'язали, це в нас другий ряд після того, як ми замкнули кільце. Тепер, по факту, нам вже не треба наш маркер, але я рекомендую вам, якщо ви в'яжете в перший раз, все ж таки залишити, щоб ви могли орієнтуватися, скільки у вас рядів, і могли їх порахувати на майбутнє. Зараз ми будемо в'язати стовпчики без накиду, тобто абсолютно нічого не додаючи, не убавляючи, ми в'яжемо в кожну петлю стовпчик без накиду. І таких ми пров'язуємо 4 ряди. Просто по колу в кожну петлю стовпчик без накиду. Ось я доходжу до кінця ряду. Я це розумію по маркеру. І знову ж таки починаю ще один ряд. З цього моменту нам потрібно ще 3 ряди пров'язати ось таких без убавок, без прибавок. І давайте з вами зустрінемося вже, коли ці 3 ряди будуть пров'язані. Якраз на нашому маркері ми і зупинимось. Ось я пров'язала ще 3 ряди. І тепер на цьому етапі я хочу почепити оченята перед тим, як ми почнемо робити убавки. Я зараз подивлюся, де вони будуть найкраще виглядати, тому що це така задачка не з легких. Ця іграшка має виглядати певним чином, да, бути схожою на мем. Мені здається, навіть так непогано. Тому оченята мають бути близько один до одного. Ставлю на зворотній бік, беру заглушки наші і закріпляю. Ось таким чином. Ось наш чупакабрик. Не знаю, насправді, як воно називається. І повертаємось до нашого в'язання. Зараз ми будемо робити убавку в кожну 4-ту петлю. Я роблю перший стовпчик без накида, другий стовпчик без накида, третій стовпчик без накида. І ось 4-й. Підхоплю ниточку, витягую, але не пров'язую. Наступна петля. Підхоплю ниточку, витягую і пров'язую всі 3 разом. Оце убавка, коли ви пров'язуєте 2 петлі як одну. Далі знову в'яжу 1, 2, 3 і 4-ту витягую 1, наступна петля витягую 2, протягую 2 разом. Далі знову 1, 2, 3 і 4-та роблю убавку. І знову 1, 2, 3. І там, де в мене маркер, я зроблю ще одну убавку. 1, 2. Ось ви вже можете бачити, як у нас починає звужуватися наше в'язання. Повертаю маркер, щоб бачити початок ряду. І ми робимо 1, 2. Третя петля у мене тут це убавка попередня, яку ми робили. Я її не сюди під петлю пров'язую, а ось сюди я її розколюю всередині, для того, щоб не було дірочки. І в наступну петлю я пров'язую убавку. Знову роблю 1. Отут у мене убавка, я її пров'язую
2, 3. Це в нас буде убавка. Знову раз. Друга, це в мене убавка, її проколюю. Третя. Роблю нову убавку. І четверту пров'язую як звичайну петлю. Ось у нас ще більше в'язання наше звузилося. Ми можемо вже почати іграшку набивати. Набивати можете так, як вам зручно. Хтось набиває сильніше, хтось набиває слабше. Цього маленького пакетика якраз вистачає для того, щоб зробити іграшку пружною, але не сильно набитою, скажімо так. Вирішила не дов'язувати до кінця, а затягнути цю жовтку для того, щоб вона була така більш стягнута. В'язаю такий невеличкий хвостик, щоб можна було його продіти в голочку і прошити. З цієї сторони я його витягую. І ось так під кожну петельку продіваємо голочку і в'язання саме буде затягуватися. І ось тут вже в кінці можна прошити. Дуже добре жопка стягнулася, майже нічого не видно. Так, тут уже можна руцями позав'язувати. Ось таким чином я зазвичай це все пров'язую, зав'язую. При бажанні, звісно, можна зробити цю іграшку брелочком. Я вирішила цього не робити, але в боксики я на всяк випадок поклала ще тримач для брелків. Як його кріпити, можна подивитися в попередніх майстер-класах. У нас є ось така чуділка. Нам треба якусь ниточку кольорову, тоненьку, для того, щоб зробити рот і зробити маленький бантик. І плюс, ще, мені здається, у неї є лапки. Я думаю, що це все-таки хомячок, але я не впевнена. Для бантика я візьму пряжу Yarnart Dolce Baby. Зараз зв'яжу таку довгеньку цепочку із повітряних петель, і потім я її закрию і зав'яжу в бантик і пришию до нашого хомячка. Я все-таки вважаю, що це хомячок. Так, ось таким чином я роблю першу петлю, і я її підтягую. Вона не вважається за першу повітряну петлю, це я так роблю вузлик. Далі я роблю раз повітряну петлю, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. Це я вам показую, що я вмію рахувати. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Набираю 30 петель, зрізаю ниточку. Підтягую її. Вона вже починає виридувати і осипатися. Повертаємося до того, чому я більш за все люблю Alize Velluta. Зараз я просто зав'яжу як звичайний бантик. Треба тепер обрізати. Треба робити на такій відстані. Можна навіть отак знизу, обережно. Так, і з іншої сторони. Коли ви підносите, воно припалюється само на полотно, навіть не обов'язково його підносити. Тепер я знову візьму ниточку цього рожевого кольору і не пришью наш бант. Ну, це gorgeous. Вам так не здається? Це просто gorgeous. Ну, просто як вийде.
І декілька разів я ось так по колу цю середину бантика пришью, потім її проколю, щоб вона остаточно закріпилася. Ці хвостики я, мабуть, зараз сховаю, тому що вони мені заважають. Колю ось так всередину. Тут можна виводити, в принципі, в будь-якому місці, не обов'язково десь поруч. Наше завдання просто закріпити. Щоб ще пришити ось цю штучку, тому що вона трошки вийшла довша, ніж друга. І я ось так якесь місце вколю, і вона підтягнеться. Тобто я хочу її таким чином вкоротити. Так, вкоротила. І останній раз ось так по колу, посерединці прошию і закріплю десь позаду. Відрізаю ниточки і теж їх десь так в полотні підхоплю і сховаю. Так. Ось так у нас вийшло. Нам залишилося декілька ще моментів. Зараз ми зробимо лапки. Я покажу вам, як зробити лапку. Ось одна в мене вже є. Ми зробимо ще 3. Також нам треба буде хвостик і маленькі вушка. І після цього перейдемо до оформлення мордочки. Нам треба буде маленький ротик, це буде саме таке простеньке, і трошки підкреслити очі. Зараз я на прикладі однієї лапки показую, як це зробити. І аналогічно робляться останні 2, хвостик і вушка. Так, я дивлюся, щоб це було симетрично. Ось я підхоплюю ось таким чином якусь петельку. Це можна, в принципі, робити в будь-якому місці. Протягую робочу ниточку, беру хвостик, гачком протягую цю петельку і затягую. Таким чином ми прив'язуємо нашу ниточку. І одразу я її ховаю, щоб вона мені не заважала. Тепер я ось тут біля нашої ниточки продіваю гачок, от так, під петельку. Захватую робочу нить, витягую і роблю першу петлю. Далі розвертаю, дивлюсь, де в мене наступна петля. Я якби дивлюсь наступну петлю по колу. Тобто оце такий діаметр нашої роботи, скажімо так. Підхоплю цю петлю, дістаю ниточку, пров'язую стовпчик без накиду. І наступне після неї по колу, ось вона, також підхоплюю і пров'язую. Ручку я відрізаю, також її витягую. І ось тут теж є така петелька. Я заводжу сюди гачок, роблю петельку, через нього просовую хвостик, затягую його і ховаю десь всередині. І ось у нас вже є 2 лапки. По такому ж принципу ми робимо ще 2 лапки, хвостик і 2 вушка. В принципі, вушки можна не робити, тому що тут є бантик, тут вже робіть по власному бажанню. І в мене виходить хомячок, дуже милий. Зараз ми оформимо йому ще мордочку. Я беру ту саму рожеву ниточку, з якої ми робили бантик, і трикотажну голочку. Я шукаю місце десь внизу, ось орієнтовно тут, і виводжу голочку посередині біля ока. Протягую ниточку, тут можна один кінчик притримати, інший витягнути, тому що нам тільки одна. І проколюю і виводжу голочку з іншої сторони ока, ось таким чином. І розпрямляю під оком ниточку. Далі з цього місця
Я знову виводжу ось сюди на середину і стараюсь якомога ближче до того місця, де виходила ниточка перед цим. Це буде не дуже просто, тому що оченята близько один до одного. Я їх розправлю, тому що зараз все, що я з ними роблю, їх трошки стягує. Це, в принципі, нормально. Отут виводжу голочку. І трошки підтягую, щоб ниточка підтягнулася на одному оці і на іншому. Саме місце, куди я вколювала ниточку, я знову її вколю і виводжу ось тут, де заводила. Виводжу і тепер шукаю петлю і ось так проколюю, знову виводжу в те саме місце. Ось так. На цьому, я думаю, що ми завершимо оформлення мордочки, щоб не переборщити. Зав'язую на 2 вузлика. Хвостик той, що подовше, я обріжу. І гачком сховаю ниточки. Ось так я заправлю бантик, щоб він не заважав. І я думаю, що трошки я сильно затягнула цей наш ротик, щоб його було видно. Ось такий хомячок у нас в результаті вийшов. Я сподіваюся, що вам все вдалося. Обов'язково викладайте свої роботи, відмічайте мене. Якщо у вас залишаються якісь питання, пишіть в коментарях або мені в інстаграм, я залишу посилання в описі під цим відео. Якщо щось у вас не виходить з першого разу, не переживайте. Ця пряжа якраз призначена для того, щоб пробувати і переробляти, тому що вона добре піддається розпусканню. І якщо у вас щось не вийшло, то ви завжди можете розпустити і переробити свою роботу. Головне, до чого я раджу ставитися з увагою, це до оченят. Коли ви їх вже прикріпите, вам буде важко їх відкріпити і переробити. І до бантика, тому що ця пряжа вже менш така, скажімо, beginner-friendly, вона осипається, тому краще робити або менше бантик, або потренуватися, можливо, на цій пряжі. Робити, розпускати, щоб у вас вже була набита рука. В цілому це дуже нескладна робота, дуже мініатюрна така вийшла. Не знаю, мені, якщо чесно, на кошеня схоже, але такий це хом'ячок. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви в'яжете по боксу, то я дуже дякую, що ви вибрали саме його. Сподіваюся, що у вас все вийшло і буду чекати на ваші роботи. А ми з вами побачимось в наступних відео. Па-па!